Вітаю, мене звуть Олександр Демченко, і мій гість сьогодні – надзвичайний та повноважний посол держави Ізраїль в Україні пан Йоель Леон. Дякую, що знайшли час, це велика честь для нас. Дуже дякую за те, що зайшли, це цікаво. Україна та Ізраїль мають намір підписати особливу угоду – угоду про зону вільної торгівлі. Як тепер виглядатимуть торговельні відносини? Яким буде товарообіг між двома державами? На які сегменти економіки вплине цей договір? Тож давайте розпочнемо з цифр. Згідно з експертними дослідженнями, протягом наступних 5 років ми збільшимо обсяг торгівлі на 15%. Це означає, що ми матимемо товарообіг близько мільярда доларів між Україною та Ізраїлем. Основним напрямом збуту для України залишатиметься сільське господарство, бо 63% українського експорту до Ізраїлю – це товари сільськогосподарського призначення. Це дуже важливо для нас мати саме такий імпорт з України. Також важливим елементом цієї угоди – є збільшення експорту з України саме в цій галузі. Наприклад, якщо взяти соняшник, який використовується для виготовлення олії, то його експорт до нас, до Ізраїлю, допоможе зменшити вартість життя. Тому що чим більше соняшників прибуде, тим дешевшою буде ціна на олію. І тим більше у людей залишиться грошей. Водночас, для України, якщо взяти фрукти та овочі, що експортуються із Ізраїлю, то створити конкурентну атмосферу із іншими країнами, зменшивши ціни, бо ж товари надходитимуть без податку, або ж по дешевшій ціні, з'явиться конкуренція. І врешті-решт зміни відчуватимуться не тільки на макроекономічному рівні. Це і так зрозуміло, адже іноземна валюта наповнюватиме економіку обох держав, звичайні громадяни також відчують ці якісні зміни, адже зменшиться ціна на товари. Раніше повідомлялося, що обидві країни прагнетимуть збільшити спільний товарообіг, якщо я не помиляюся, до 2 мільярдів доларів на рік протягом наступних 5 років. Які українські товари, продукція вас найбільше цікавлять? У чому взагалі зацікавлений ізраїльський ринок? Так, як я і казав, це сільське господарство. Лише сільськогосподарська продукція? Попри те, що ми є країною, яка може вирощувати усе сама, наша територія настільки мала, що ми не в змозі дати ізраїльському населенню те, чого воно потребує. Якщо ми маємо дружню країну, яка готова дати нам пшеницю, яка нам потрібна, кукурудзу, яку ми конче потребуємо, надати нам нут, який нам треба. Ви ж знаєте, хумус – це те, що ми любимо в Ізраїлі. Тож, якщо ми отримуватимемо нут з України, це допоможе Ізраїлю. І це те, в чому ми зацікавлені. З іншого боку, ми зацікавлені у тому, щоб допомогти Україні виробляти більше. Коли ізраїльські аграрні технології прийдуть до України, ви зможете збільшити об'єм виробництва на меншій ділянці землі. Наступний, знову ж таки, для України напрям – це ізраїльське медичне обладнання. Те, що ми зменшуємо податок між двома країнами для медичного обладнання, допоможе Україні імпортувати медичне обладнання із Ізраїлю без плати податку, або ж за дуже низьким податком. Враховуючи, що це елемент нової угоди, це означатиме, що ви зможете імпортувати кращі технології, краще медичне обладнання з Ізраїлю. Та знову ж таки, це принесе суспільну користь, адже покращиться життя людей, бо ви матимете краще обладнання. А чи готовий, до прикладу, Ізраїль вкладати гроші в розбудову наших вітчизняних медичних заводів чи в те ж сільське господарство? Це питання інвестування. Це інше питання. Це питання, яке нам потрібно задати приватному бізнесу, тим, хто зацікавлений це робити. Нашим завданням є допомогти бізнесменам обох країн краще вести справи в кожній з них. Україна на шляху до запровадження нових законів, які допоможуть залучити більше нових інвесторів. Мені б хотілося, щоб більше ізраїльських інвесторів приходило в Україну. Але знову ж таки, те, про що ми говоримо, є питанням приватного сектору, який продає. Ви
Так, та чи ви можете сказати ізраїльським інвесторам: друзі, вкладайте гроші в Україну, бо там є можливості для цього? Я казатиму людям, які мене питатимуть: так, це саме час для того, щоб інвестувати в Україну. Ви, звичайно, маєте дивитись, що реформи впроваджуються, що курс на зміни продовжується. Звичайно, я не можу сказати людям: приходьте, а наступного ранку вже зміняться закони. Якщо узяти курс на реформи залишиться незмінним, так, людям слід приходити та інвестувати в Україну. Послухайте, ви маєте усе, ви країна, що розташована в центрі Європи. Ви маєте усі природні ресурси, про які інші тільки мріють. У вас є земля, найбільш придатна для сільського господарства у світі. Крім того, у вас живуть чудові люди. Я люблю український народ. Чудові, світлі люди, кваліфіковані люди. Інвестиції. Ви говорите про інвестиції, як про щось таке, коли приходиш і вкладаєш гроші у заводи або щось на кшталт того. Однак Ізраїль інвестує в український народ прямо зараз, у ці хвилини. Ви маєте більш ніж 11 тисяч інженерів, інженерів програмного забезпечення, які працюють на ізраїльські компанії тут, в Україні. Замість того, щоб надавати зовнішній підряд для інших країн, ми займаємося аутсорсингом для України. Ми даємо робочі місця українцям. Ці українці в середньому мають кращі зарплати. Та знову ж таки, ми вкладаємо ці гроші в українську економіку. Тож це також можна назвати інвестиціями. А що скажете з приводу можливого поглиблення співпраці в оборонній сфері між нашими державами? Курсувала інформація, що Ізраїль нібито вже постачає гвинтівки в Україну, думає над модернізацією українських гелікоптерів. Та якщо узяти глобально, як ми можемо зблизити позиції на цьому напряму? У нас є, до прикладу, заводи та інженери, у вас фінанси та нові технології. Чи існують якісь, я би сказав, перспективні, багатообіцяючі проекти? Так, для початку ми не постачаємо гвинтівки в Україну. Тобто це фейкова інформація, це все було фейком. Так, це фейкова інформація. Українські підприємства виробляють дуже якісні гвинтівки. Частина з них має ліцензію ізраїльських компаній. Однак ми не постачаємо гвинтівки в Україну. Це перше. Друге, та я сподіваюся, що всі це розуміють. ЗМІ – це не місце для обговорення питань оборонного та військового характеру. Попри безвізовий режим, що підписаний між двома країнами, минулого року ізраїльські прикордонники розвернули в зворотному напрямку тисячі українців, не надавши, до речі, жодних пояснень. Ви говорите про боротьбу з нелегальними мігрантами. Однак більшість українців, які не перетнули кордон, були звичайними туристами. Та й загалом відсоток нелегальних мігрантів з України є порівняно невисоким. В Україні припускають, що Ізраїль просто ображений через те, що ми проголосували за резолюцію ООН, ставши тоді на бік палестинців. Чи в Ізраїлі вважають, що політика має впливати на пересічного українця, який, крім того, що приносить гроші до вашого бюджету, ще й допомагає у зведенні інфраструктурних проєктів? Це фейк від початку до кінця. Я поясню ситуацію. Перше, щороку до Ізраїлю приїжджає 11 тисяч нелегальних мігрантів з України. Це складає 10% від загального числа туристів, які відвідують Ізраїль. Тобто 10% туристів, які приїжджають з України до Ізраїлю, це нелегальні мігранти. Щодо змін. Якщо подивитись, то після запровадження безвізового режиму з'явилося більше людей, які отримали відмову під час перетину кордону. Та для кожного, кому було відмовлено, була поважна причина. Ми знаємо ці причини, ми надали пояснення до вашого Міністерства внутрішніх справ, щоб показати, чому саме конкретно ця людина була недопущена на нашу територію.
Тож, якщо розглянути ситуацію до того, як угода про безвізовий режим набула чинності, то на той період ці люди просто б не отримали візу до Ізраїлю. Сьогодні ж вони приїжджають до Ізраїлю, тому що є безвізовий режим, та їм відмовляють на в'їзді на кордоні. Тому що кожна країна світу має право обирати, хто має право в'їжджати на її територію, а хто ні, спираючись на певні критерії. Якщо людина не може повідомити, де вона проживатиме, якщо вона не має грошей, якщо ця людина викликає підозру, і ти не впевнений, що вона не приїздить і не почне працювати десь на легально. Ці люди, яким ми відмовляємо у перетині кордону, це хороші люди. Вони не є злочинцями. Це гарні люди, на яких, я б сказав, вплинули погані люди. У вас є такі люди тут, в Україні. Ми маємо подібних в Ізраїлі. Тих, які намагаються спокусити цих звичайних людей та сказати їм, дивись, ти зароблятимеш гарні гроші, прийдь та скажи, що ти тут маєш якусь роботу. Існує багато можливостей для людини приїхати, залишитись та працювати нелегально в Ізраїлі. Тож, якщо подивитися на цифри, що ми отримали вже після підписання безвізового режиму, то ми побачимо, що немає жодного зв'язку з будь-яким політичним підґрунтям. Ізраїль та Україна досягли значно більшого прогресу на цьому напряму, аніж це було у 2016 році, коли президент Обама тиснув на Україну, щоб та голосувала з ним. Ми добре знаємо цю історію. По-друге, ми працюємо разом з Україною в ООН, допомагаючи одне одному. Тож знову скажу, тут немає жодного зв'язку. Якщо український турист приїжджає до Ізраїлю, в нього заброньований готель, в нього є гроші, в нього є заброньований тур, тоді все добре, тоді немає жодних проблем. Ще раз, якщо взяти цифри, то ми бачимо, що для кожного окремого випадку існує своє пояснення. Однак я хочу задати інше питання. В нас досі діє договір про тимчасове працевлаштування для українських будівельників. Минулого року до нас приїздило 150 спеціалістів, коли в нас квота 3 тисячі на рік. Це питання в системі, в чомусь іншому. Чому ці люди не приїжджають до Ізраїлю? Як ми вже казали раніше, ви маєте дуже кваліфікованих людей, і ми хочемо, щоб ці люди приїжджали та будували в Ізраїлі. Нам потрібні будівельники. Та українці, які навіть мають єврейське коріння, були налякані цією ситуацією. Бо тебе можуть розвернути на ізраїльському кордоні, коли ти вже витратив купу грошей. Я не знаю чому. Повідомлення у ЗМІ, фейки, та багато людей просто впевнені, що їх повернуть назад до України. Дивіться. Знову, Ізраїль відкритий для українських туристів. Усього 10 тисяч нелегальних туристів. Це означає, що кількість людей, яким відмовлено у в'їзді, не така вже й велика, як преса намагається це показати. Якщо подивитися, скільки людей приїжджає з Грузії, з Росії у Ізраїль, там також є люди, яким відмовляють у в'їзді. Це не тільки Україна. Візьміть будь-яку країну у світі – Кенія, Нігерія, будь-яку країну, з якою діє безвізовий режим, і їх людей повертають на кордоні. Якщо подивитися на Сполучені Штати, на ту кількість людей, яким відмовили у в'їзді на кордоні, якщо подивитися на Європу, кожного разу є поважна причина. Та кожна людина, якій було відмовлено у перетині кордону, отримала пояснення щодо цього. Ми надавали документи до спеціальної міждержавної комісії, щоб зрозуміти, що із цим робити. Курсує безліч фейкових новин. Я не знаю, хто отримує користь від цього, але правда у тому, що українцям завжди раді в Ізраїлі. Ви неодноразово казали про необхідність перенесення українського посольства з Тель-Авіва до Єрусалима. Разом з тим, Ізраїль точно розуміє, що це означатиме для України, зокрема на міжнародній арені. Зменшення підтримки в Генасамблеї ООН, вихід або послаблення позицій на близькосхідних ринках. Тощо. Ви маєте що запропонувати нашій державі натомість? Якщо така пропозиція існує, то якою вона є? Ви знаєте, знову це та тема, про яку ми не хочемо говорити публічно. Я лише можу навести вам приклад, про який я читав у газетах
про Бразилію, яка хоче перемістити посольство. До речі, перенесення посольства – це не те, що можна зробити за один день. Звичайно, це процес, який потребує логістики, підготовки тощо. Тож Бразилія переміщує своє посольство. І, як пояснюють це у ЗМІ, більше алюмінію купуватиметься зараз у Бразилії, щоб компенсувати ті втрати, які вони понесли, наприклад, на арабських ринках з продажу м'яса. Це відкрита дискусія, відкритий діалог. І я сподіваюся, що ми зможемо відкрити цей діалог з Україною, щоб знайти можливості для перенесення посольства. Ви знаєте, переміщення посольства до Єрусалима – крок у вірному напрямку. Єрусалим є і буде столицею держави Ізраїль. Це було визначено під час битви у 1948 році завдяки незалежним державам, які визнали проголошення незалежності нашої держави з її столиці. Та чому Єрусалим – це наша столиця? Якщо ви приїдете до Єрусалима, ми говоримо про туризм, тож приїжджайте до Єрусалима, на кожному кроці ви відчуєте зв'язок Єрусалима з євреями. І це те, що люди мають зрозуміти. Я знаю, чого хочуть політики, що арабські країни мають більшість в ООН, що вони вирішили, що Єрусалим не може бути вашою столицею. Але правда та історія на нашому боці. Необхідно просто бути на боці історії, зробити крок та бути серед тих, хто зрозумів. Єрусалим – столиця держави Ізраїль. Питання про російську агресію. На початку 2015 року у мене відбулася розмова з одним із ваших колишніх міністрів, який не міг повірити у можливу російську присутність в близькосхідному регіоні. Я сказав, навколо Ізраїлю стоятимуть іранські війська з російською зброєю. Під час нещодавнього військового протистояння між Ізраїлем та Палестиною були помічені ракети російського виробництва, за допомогою яких вівся вогонь проти ізраїльських військових. Чи сприймаєте ви цей факт як акт російської агресії проти вас? Або досі не можете повірити, що Російська Федерація спроможна спровокувати конфлікт на ізраїльському кордоні? Я вірю в агресію Ірану. Я вірю, що Іран – корінна проблема не тільки для Близького Сходу, але й для усього світу. Іран намагається побудувати халіфат, але не такий халіфат, який намагалося створити ІДІЛ, чи щось подібне, з чим ти можеш фізично боротися. У них є засоби, у них є ідеологія, вони мають спеціальні локації, і вони створюють проблеми для усього близькосхідного регіону лише для того, щоб задовольнити власні бажання. Іран – це ворог Заходу. Іран – це ворог Ізраїлю, який говорить кожні два тижні, Ізраїль має зникнути. Іран не визнає існування Ізраїлю, права євреїв на самовизначення. Ми говоримо про того, хто хоче знищити, повністю знищити Ізраїль та євреїв, які живуть там, а потім зробити наступний крок на Захід. Світ має зрозуміти, йдеться не лише про ядерну зброю, що має Іран. Йдеться про все. Про звичайні бойові ракети, гвинтівки, терор, про підтримку терористичних організацій. Ось у чому полягає загроза. Реальна загроза для Близького Сходу та для усього світу – це Іран. Ви говорите про іранську загрозу, та як бути з російськими ракетами та з тими таємними іранськими базами на території Сирії, які розташовані під, я би сказав, російською військовою парасолькою? Знову ж таки, на території Сирії немає секретних іранських баз, тому що ми знаємо, де розташовані ці бази. Тому для нас вони не є таємними. Іран має військові бази у Сирії. Іран під ізраїльським кордоном. Іран фінансує Хізбала, яка є ліванською шиїтською терористичною організацією. Хізбала побудувала 6 тунелів. Не таких тунелів, де можна проповзти непоміченим у пошуках контрабанди. Тунелів, які дозволяють розмістити 16 танків, що можуть легко проїхати. Те, що вони побудували,
Це щось неймовірне. Там навіть Wi-Fi був всередині. І все це побудовано на гроші Ірану. Тобто іранська загроза на нашому північному кордоні, на нашому східному кордоні, підтримка Іраном Хамас, терористичної організації в секторі Газа – це саме те, що дійсно хвилює Ізраїль. Тобто ви взагалі не сприймаєте російської агресії та не бачите допомоги, що надається Москвою іранським військам? Я говорю про Іран. Я говорю про іранські бази там. Я говорю про того, хто наносить шкоду Ізраїлю. Про того, хто атакує Ізраїль. І все це іранці. Окей, санкції проти Тегерана можуть призвести до ще більшої його агресії проти Ізраїлю? Санкції працюють. Іран розуміє, що потрібно вкладати гроші... Справді? Можливо, для допомоги населенню, що проживає там, а не тільки витрачати їх на військові потреби. Якщо ми говоримо про те, що ми боїмося атаки Ірану, Іран атакує Ізраїль щодня. Я маю на увазі кожну атаку, яку ви бачите, за нею стоїть Іран. Себто для нас це не є чимось новим. Та якщо іранський генерал або командувач говорить, що він хоче знищити Ізраїль, ми це сприймаємо дуже і дуже серйозно. Тож шлях, який ми зараз бачимо, це запровадити більше санкцій проти Ірану, зробити так, щоб Іран зрозумів, що йому є що втрачати, і це те, що може допомогти. Себто ви проситимете інші країни ще більше посилити санкції проти Ірану? Сполучені Штати розпочали процес із запровадження санкцій. Існує другий пакет штрафних заходів, який чекає своєї черги. Ви бачите, великі компанії покидають Іран. Вони не хочуть там бути. Якщо у них є вибір – працювати з Іраном чи з Силіконовою долиною, я вважаю, що вони знають, що обрати. А яка реакція європейських партнерів? Європейці також покидають Іран. Я чув, що французька компанія «Total» покидає Іран. Вони роблять це, бо розуміють, це бізнес. Тож санкції мають бути продовжені проти Ірану. Це допоможе відволікти їх від розвитку ядерного зброєння. Однак, як я вже сказав, розвиток ядерного потенціалу – це просто нічний кошмар. Та проблема полягає не лише у ядерній зброї. Проблема – це ті звичайні види озброєнь, які вони мають. Проблема у тому, що вони перебувають поблизу ізраїльського кордону з цією зброєю. Виведення американського військового контингенту із Сирії та посилення позицій Туреччини у регіоні допоможе Ізраїлю стримати своїх супротивників? Я не знаю. Це складне питання. Ми побачимо, що з цього буде. Зараз ніхто не може зробити точне пророцтво. Ми знаємо, що Сполучені Штати дали нам гарантії. Це відбулося публічно. Пан Болтон, радник президента США, а також держсекретар Помпео казали, що Ізраїлю нічого ні від кого не загрожуватиме. Отже, ми маємо американські гарантії. Це американське рішення. Це рішення президента. Та ми поважаємо їх рішення. Ваш діалог з турецькою стороною наразі є кращим, аніж був раніше? Це також гарне питання. Я не знаю. Я дійсно не знаю, де ми, в яких ми відносинах з Туреччиною. Якось Нетаньяху казав, може у нас зараз настали кращі часи, тому що він раніше називав мене поганим ім'ям двічі на тиждень. Зараз я знаю, тричі на тиждень. Тож, можливо, у нас зараз настали кращі часи. Я не знаю. Як ви вважаєте, і чи можете ви відповісти на пряме питання? Росія – друг Ізраїлю? Це пряме питання. З доволі простою відповіддю? Ні, тут немає простих відповідей. Ви знаєте, генерал Де Голь якось сказав, і я вважаю, що це найкраща фраза для усіх подібних запитань. Він казав, в міжнародних відносинах немає друзів. Є тільки інтереси. Чи можете ви відповісти на доволі прямі питання? Чи визнає Ізраїль факт російської агресії проти України? І чи вважаєте ви Крим та Донбас частиною території нашої держави? Я дам відповідь на усі питання, які ви хочете мені задати. Ми визнаємо територіальну цілісність України. Та ми закликаємо наших людей
не їхати, наприклад, до Криму через Росію. Офіційно. Ми говоримо їм. Ми говоримо нашим людям не їхати до Донецька або Луганська на окуповані території. Отже, ми визнаємо територіальну цілісність України. So we recognize the territorial integrity of Ukraine. З Кримом та Донбасом. Звичайно. Нині Україна перебуває у ситуації, в якій Ізраїль перебуває вже довгий час. Довкола нас або вороги, або конкуренти. Як подібна ситуація вплинула на ізраїльтян, зокрема, психологічно? Та як вам все ж вдалося, попри все, домогтися успіху у таких різних сферах? Науці, економіці, інфраструктурі. Ви знаєте, я не люблю слово «рецепт» або «порада». Та чи можете ви пояснити українцям, звичайним українцям, як люди, які щодня стикаються з ворогом або з конкурентом, які постійно перебувають у зоні конфлікту та небезпеки, змогли побудувати таку успішну державу? Що ж, для початку, не кожен ізраїльтянин і далеко не щодня живе у зоні небезпеки. Ми намагаємось тримати ворогів подалі від, я б сказав, концентрації людей, місць, де вони живуть. Всі ходять на роботу кожного дня. Кожен живе нормальним життям. І я вважаю, коли ти живеш своїм нормальним життям, це дає тобі силу та непохитність. Знати, що те, чого вони хочуть, це зробити так, щоб я не жив своїм нормальним життям. Терористи хочуть, щоб країна була стривожена. Терористи хочуть, щоб країна не жила своїм нормальним життям. Терористи хочуть, щоб чинився військовий тиск або ж провадилися поліцейські операції. Але якщо ви скажете так, це може те, чого ви хочете. Але я хочу дозволити вам зробити мене таким. І я буду жити своїм життям. Та я робитиму те, що я мушу робити для того, щоб нагодувати мою родину. Звичайно, більше, ніж просто нагодувати мою родину. Це ходити на роботу, ходити до університету, вчити та вивчати, будувати демократію. Так, продовжувати будувати. У нас багато чого стається, але ми – демократична держава з живою демократією. Ми маємо чудових людей, які творять прекрасні справи. І все тому, що ми хочемо сказати терористичним організаціям та Ірану – ви не зможете здолати нас. Ви не зможете зламати нас. Ми робитимемо те, що ми повинні робити. І я вважаю, це та порада, яку я можу дати українському народу. Робіть свою роботу, ходіть на роботу, живіть своїм звичайним життям, будьте щасливими та показуйте вашим ворогам, що вони не зможуть порушити звичайний порядок вашого життя. Це був посол держави Ізраїль в Україні Йоель Ліон. Дякую вам. Дуже дякую вам.